Вітаю, в ефірі телеканал «Відкритий», працює прес-центр. З вами я, Тетяна Кондрашевська. Сьогодні тема нашої прес-конференції. У Дніпрі проводять безкоштовні заняття з першої домедичної допомоги. Як долучитись? У прес-конференції візьмуть участь Галина Ляшко, менеджерка із залучення ресурсів благодійного фонду «Помагаєм», та Олексій Турчак, керівник громадської організації «Медкорп», інструктор з надання першої домедичної допомоги. Вітаю вас в нашому прес-центрі. Добрий день. Тож, в п'ятницю, 17 вересня, у Дніпрі пройшов тренінг з надання першої домедичної допомоги, який організовував саме благодійний фонд «Помагаєм», так? Так. І розкажіть, будь ласка, що це був за тренінг і скільки людей його, в принципі, долучились до нього і що взагалі відбувалось? Так, добрий день, мене звати Галина Ляшко, я менеджерка залучення ресурсів у благодійному фонді. Вже понад 12 років ми підтримуємо тяжкохворих дітей і їх сім'ї, допомагаємо дітям, які взяти під опіку, допомагаємо особам, які постраждали від домашнього насильства та медичним закладам. Для залучення людей до проблематики та для благодійності взагалі ми організовуємо різноманітні заходи. І одним з таких заходів був тренінг по наданню першої домедичної допомоги. Це вже третій наш тренінг, який ми проводимо спільно з медкорпусом. Це такий дуже цікавий і корисний тренінг. Багато хто хотів би потрапити, багато хто питає можливість відвідувати онлайн. Так як є багато сімей, це наші підопічні сім'ї, де батьки і матері дуже хотіли б теж знати ці знання, володіти цими навиками, але не можуть відвідувати офлайн, скажімо так. Ну, зрозуміло, вони... перша домедична допомога, вона взагалі потрібна всім, як так. На мене. Було б добре, щоб всі люди навіть обов'язково прийшли це. Так, так воно і є, і люди, вже ідучи на тренінг, вони розуміють взагалі, це якісь такі перші базові потреби, які потрібно знати. Да? Але після тренінгу це дуже такий шквал емоцій, це багато інформації корисної, це постійні перепитування, потім в нас це постійне, ще вони вивчують самостійно, або в книжках, або в інтернеті, і багато цікавої, корисної інформації, якої раніше не знали також. От, до речі, я думаю, наступне питання саме до Олексія. Як взагалі проходить ось такий тренінг, скільки часу він займає? Я так розумію, це базові навички, які так. надаються людям, тобто, щоб повністю пройти, напевно, є якийсь більший курс. Давайте. Так, ну спочатку я розкажу про нашу організацію. Тобто, ми створили організацію MedCorp в 2017 році, і за цей час ми постійно проводимо тренінги з надання першої домедичної допомоги. Плюс до того, у нас є програми з перша домедична допомога в умовах бойових дій, в невідкладних станах, а перша домедична допомога дітям, та також ми перший в Дніпрі провели перша домедична допомога тваринам, тобто що робити, якщо там тварин такий є курс. Навіть такий у нас є. І з 2017 року через наші тренінги вже пройшло більше 10 тисяч людей. Тобто це і учні шкіл, і військові, ми виїжджаємо на лінію передову читати. І просто небайдужі громадяни, хто хочуть прийти на тренінг. І ось цей тренінг ми організували спільно з благодійним фондом, але крім цього ми проводимо так само і вільні тренінги, ми кидаємо оголошення в своїх соцмережах, і будь-який бажаючий може прийти на наш тренінг. Це базовий тренінг за протоколом BLS, Basic Life Support, тобто базова підтримка життя. І цей протокол, ну це можна сказати, ті навички, які має знати кожна людина, щоб протримати постраждалого в живих до приїзду швидкої допомоги. Взагалі цей тренінг триває близько 8 годин. Ми розглядаємо саме базові речі, тобто як зупиняти критичні кровотечі, що робити взагалі на місці пригоди і як забезпечити власну безпеку, тому що власна безпека – це перш за все. До надання допомоги треба пам'ятати завжди про власну безпеку. А що робити при втраті свідомості, як робити серцево-легеневу реанімацію, що робити з невідкладними станами, тобто там інфаркти, інсульти, напади судоми і тому подібне. І насправді близько 40% тренінгу ми розбиваємо міфи, які існують в надані допомоги. Тобто, що там при епілепсії треба ложку в рот засунути, дістати язик, цього ні в якому разі не можна робити. І більшість тренінгу саме ми розбиваємо ці міфи, які існують у нас ще з радянської медицини.
Зрозуміло. Ось цей саме тренінг, який відбувся 17 вересня, який організував благодійний фонд, він теж проходив саме 8 годин, як ви кажете, чи ні? Ні, він проходив 4 години у нас. Ми, можна сказати, скорочуємо час тренінгу за рахунок того, що не робимо перерви на обід і такі, можна сказати, довгі паузи. Тобто ми розглядаємо саме базові речі і ми встигаємо самі їх розглянути. Тобто це ще те, що я назвав, це ми встигаємо. Плюс розглядаємо там питання, доволі часто питають особливо про алергічні реакції, про утоплення, удавлення і тому подібні речі. Тобто ми це встигаємо все розглянути, і учасники тренінгу, крім цього, ще відпрацьовують це все на практиці. Тому, мабуть, на жаль, або і на щастя, не знаю, неважливо цей тренінг пройти онлайн. Тобто треба все робити руками, треба відчувати, як накладається турнікет або джгут, як робиться серцево-легенева реанімація, для цього у нас є спеціальні манекени. Тобто це всі мають спробувати, і насправді такі тренінги люди мають перепроходити кожні півроку, тому що знання забуваються, навики забуваються, а м'язова пам'ять, вона нікуди не дінеться. Тобто кожні півроку бажано проходити заново. Тобто для того, щоб з'явилась така навичка і пам'ять, так, от як ви кажете, м'язова, потрібно спробувати руками. Так, все треба спробувати руками. На манекені чи? На манекені турнікети або джгути ми накладаємо одне на одному, тобто це у нас живі манекени, можна сказати. Треба все спробувати саме, тому що розуміти, як це працює. Тому що буває таке, що люди подивились там онлайн якийсь курс, як там накладати джгут, думають, що вони все знають, спробують накладати джгут, вони не дотягують його або роблять щось неправильно, і, на жаль, людина навіть може померти через ці неправильні дії. Тому треба саме дізнатися, як це робити. Не просто в теорії, а саме на практиці. Галино, можливо, хоча б ось з цього курсу ви виокремлювали хоча б спростування міфів, які загальновідомі, так? Або ж невідомі людям, і записували в онлайн-форматі, що можна його переглянути, наприклад, на вашій сторінці або на сторінці, як я бачила, події в Фейсбук. Я згодна з Олексієм, що передати це онлайн – це не є тим знанням, яке можна отримати. І от навіть на вправи на манекені кожна людина думає, що це так, да, там 30 разів натискати. Треба натискати, але це не так легко, і кожен цьому переконався, коли спробував це сам. Тобто ми закликаємо людей відвідувати по можливості. Олексій, який би це не був день тижня або час, Олексій завжди згоден проводити. Тобто ми скоріше будемо чаще їх проводити, чим людей там інформацію надавати у відео. Як побачити, як долучитись до такого формату тренінгів, які проводить, наприклад, благодійний фонд, і, можливо, щось вже заплановано? Ми анонсуємо за 2-3 тижні до події. Ми обов'язково анонсуємо на нашій сторінці у Фейсбуці і Інстаграмі. Це фонд «Помагаємо», так і є, такою маю назву. Через соцсеті, так, це цей канал інформації, через який ми повідомляємо. Ми також анонсуємо, якщо ми проводимо якісь відкриті тренінги, це в наших соцмережах, так само Медкорп, Фейсбук, Інстаграм або Телеграм, ми там кидаємо оголошення. Є декілька таких вже побажань проводити як корпоративні, так, такі тренінги, коли люди є такі на запитання, а можливо для нашої або організації, або фірми, або для тобто можна окремо організувати і навіть для Я думаю, да, треба звернутися до Олексія або для нас. В принципі, так можна, але це ми волонтерська організація, тобто ми це робимо в вільний від нашої основної роботи час, тому треба просто з часом домовитись, коли в нас є вільний час, і, в принципі, немає ніяких проблем провести такі тренінги. Я знаю, що коли відбувся от саме цей тренінг у парку Шевченко, до речі, в Дніпрі 17 вересня, то загалом вхід вільний, але ж якщо є бажання у когось покласти в скарбничку, яка з вами була, то ці всі гроші йшли на загальний збір для дітей з ДЦП, так? Так, це вхід вільний, але в кого є бажання і змога підтримати, ми завжди раді, завжди дуже дякуємо. І за цей тренінг нам вдалося зібрати 360 гривень, які ми переведемо до загальної скарбнички дітей ДЦП. Дійсно, ви благодійний фонд, то скільки ви опікуєтесь саме дітьми також з ДЦП, то вони, в принципі, отримали хоч і невеличку суму. Це і знання, да, це можливість долучитися і фінансово, і інформативно, і з користю для себе.
А скажіть, будь ласка, скільки людей все ж таки долучилися? Я знаю, що ви запрошували не лише тих, хто є підписниками вашої сторінки, бо, наприклад, я теж отримала запрошення на цей тренінг, на жаль, в цей день була у від'їзді, тому не змогла долучитися, але всіх дніпрян, наскільки я знаю, що всі могли долучитися і прийти саме на цей тренінг. Так, прийшли з своїми подругами, сестрами. На цьому тренінгу було 17 людей, на минулих було теж біля 20. Тобто є якесь обмеження, можливо, це питання вже більше до Олексія, тому що я розумію, якщо 100 людей прийде, то ви не зможете попрактикуватися з кожним. Ну так, є обмеження, насправді близько 30-35 людей, це максимум, і я вам хочу сказати, що коли ми даємо оголошення про саме тренінг, то ми це робимо в Google формі, і коли ми розміщуємо оголошення, десь приблизно за півдоби, максимум за добу ця форма заповнюється повністю, і ми вимушені навіть людям відмовляти, тому що ми не можемо їх просто розмістити, в нас немає стільки інвентарю. Тому ми доволі часто проводимо ці тренінги, дуже багато бажаючих. Для дітей ви проводите також тренінги такого характеру, чи це є якийсь окремий? Є насправді окремі обмеження, тобто є і юридичні питання, і багато цих речей. Тобто насправді дітям просто в школах ми не можемо прийти і читати такі тренінги, на жаль. Але нас запрошують, можна сказати, на власний розсуд. Да? Ми попереджуємо батьків, що ми будемо розказувати, батьки дають згоду, що ми можемо це розказувати дітям, і тоді ми проводимо такий тренінг. Але насправді я вам хочу сказати, от нещодавно мій колега ходив в одну зі шкіл і викладав такий тренінг, і подивився в книжку «Захист вітчизни» самоактуальну. І насправді там, він коли скинув фотографії цієї книжки, у нас просто, можна сказати, сльози наворачувались, тому що там дійсно все те, що має бути. Ми звикли, що там постійно викладають щось не те, але зараз саме там протокол БЛС, саме правильно, як це треба робити, тобто все, що мають люди робити за світовими стандартами, вже є в українських книжках. А скажіть, будь ласка, Олексію, чи загалом ви от сьогодні зазначили, що ви на таких форматах тренінгів з першої домедичної допомоги якусь частину часу спростовуєте фейки? Якщо є у вас можливість, може ви їх хоча б деякі перелічите, бо якщо нас будуть дивитись глядачі, і ми зможемо когось переконати, що так не треба робити, бо це гірше, то буде, як на мене, добре. Міфів дуже багато, і це може зайняти багато часу, але такі найбільш поширені, це саме такі поширені, це те, що при епілепсії слід діставати язик і ложкою злізти в рот і діставати язик. Цього ні в якому разі не можна робити, тому що, по-перше, це не епілепсія, а напад судом, і напад судом може бути викликаний не тільки епілепсією, але дією алкоголю, наркотиків, удара по голові, тобто багато факторів можуть призвести до саме нападу судом. І під час цього нападу судом скорочуються абсолютно всі м'язи організму, в тому числі і язик. І язик знаходиться в тонусі, і він ніколи не западе, ні перекриє дихальних шляхів, тому не треба його діставати і розкривати ложкою рот або чимось там, тому що ми насправді бачили наслідки, відкривали рот не тільки ложкою, а ще була палка, там монтіровка, ключ на 24, відмикали рот, ламали щелепу, ламали зуби. І коли цей язик дістається, то його ж тримати важко, тому як нам радянська медицина заповіла, треба його булавкою до губи приколоти або до комірця. І після цього, якщо у людини знову трапляється напад, то змикається заново щелепа і відкусується язик. І це вже чисте вбивство, і ні в якому разі цього не можна робити. Також, що при інсульті є такий міф, треба на голову покласти гарячий рушник, щоб судини розширились і тромб пішов. Тромб нікуди не дінеться, тільки розширяться судини, прийде більше крові, і інсульт з ішемічного стане геморагічним. Тобто це буде вже крововилив у мозок. Так само, вибачте, є такий міф, що при опіках треба використовувати фізіологічні рідини людини для того, щоб прибрати цей опік. Це теж не треба робити. Тобто при опіках тільки холодна вода і все, якщо це термічний опік. Там при втраті свідомості на шатир ми ж всі звикли нести. На шатир – це ще один подразник. Людина втрачає свідомість від дії зовнішнього подразника. І не варто дотувати їй ще один подразник. Треба прибрати перший, і людина прийде до тями самостійно. Тобто варто лише провітрити приміщення, і з людиною все буде добре. Олексію, дякую вам. Дякую вам, Галина, що ви прийшли сьогодні, розповіли про безкоштовні заняття з першої домедичної допомоги та розказали, як до них долучитись. Дякую вам. Дякую. До побачення.